Рецепт запашної великодньої паски на сирному тісті. Беремо 180 грамів смачного сиру, додаємо 2 яйця, 100 грамів цукру, дрібку солі, 100 грамів розтопленого масла, 5 грамів сухих дріжджів, 300 грамів борошна, ванільний цукор і розпушувач. Вимішуємо до однорідної маси, розподіляємо тісто по столу, додаємо родзинки, вишні, журавлину на ваш смак. Всипаємо цедру 1 лимону та 1 апельсину. Ложку мускатного горіху вимішуємо та розподіляємо по формочках, так, щоб тісто заповнило половину форми. Змащую вершковим маслом та залишаю на 1 годину в теплому місці. Прикрашаю глазурю та подаю до святкового столу. Ця пасочка як обійми свята, що огортають дім затишком. М'яка, мов хмаринка. Це справжнє диво, зроблене власноруч.